О Боже наш русий, Синьоке Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям Богом і Богородицею, Тарасом Шевченком, Степаном Бандерою, слава. Рідне краще побажання з Івано-Франківська всім патріотам України насилаю я, генерал капелан УВР Борис Золодюк Павло Дністер у 677-му фільмі «Поклик Христа і УПА», коли ми знімаємо першу п'ятницю 3 січня 2020 року. І цей день особливо дякую тим, які постять і моляться, і йдуть на прощі у намірах, власне, скорішого здійснення пророцтва УПА за пришестя Бога і Спаса нашого Ісуса Христа у найближчий час після того, як здійсниться страшне пророцтво, що Мати Божа передала його, і що Антихрист Путін нападе на Київ, ще більше нападе на Україну з чотирьох сторін, з Придністров'я, з Криму і з, власне, Волині, і Донеччини, звісно, і по кордонах Московії. І захочуть обрізати цю частину України, і найбільші бої захочуть провести саме тут, а є пророцтво американського сектанта Берната, гугліть Азовмена, називається воно, який бачив ще в 2006 році, що 8 атомних бомб впадуть на цю частину лівобережної України. Молим Бога, щоб до того не дійшло, і Мати Божа сказала, що так люди побачать на весь світ страшне зло, яке злі люди планують проти України. Як вони бачили в Першу всесвітню війну, як бачили в Другу всесвітню війну, найбільше розпинали Україну. Власне, велика подяка тим людям, які за кращу долю, допомагаючи нам в священній боротьбі, бо Україна найперша є на вісі боротьби. У різні часи це було, а особливо зараз. І люди різних націй, різних вір визначаються у світі, власне, хто є Путін. Одні кажуть, що це Богом проклятий антихрист, особливо сирійці, українці, чеченці, ті, які додаївці були, не ті перевитні Богом прокляті кадировці, власне, грузини, інші нації, прибалти, говорять, власне, що вони є за Україну і що вони є проти антихриста Путіна і молять Бога, щоб Україна стримала той страшний натиск Рашоади, який вже багато років стримується силами святих воїнів України, синів і доньок України. Дай їм Боже здоров'я, щастя, всього найкращого їхнім рідним і близьким. Молимо ми Бога за те. І низький уклін тим, які зараз у святій боротьбі захищають, власне, там на передовій, на фронті, землю нашу і народ наш, і пошана і тим, які у тилу ведуть нескорену війну проти зла, проти брехні, і, власне, все більше викривають, що Путін – це антихрист, і викривають тих, хто є його рашогади, значить, і відкривають темні боки отих, які є блазені, і в тому числі отой Зельман, який пробрався на пост головний керівника України, президента, через глупоту населення більшості України, через те, що наш народ живе в меншості серед того населення, серед того наброду, і, власне, сповнюється пророцтво УПА, що, власне, не буде
поки Бог не прийде справжньої патріотичної влади в Україні. Тому що при кожній владі, і при Кравчуку, і при Кучмі, і при Ющенку, і тим більше при Януковичу, і при Порошенку, люди пересвідчувалися, що власне сили зла і брехні в тій чи іншій ситуації перемагають. І ви знаєте, що, на жаль, близько 10 тисяч наших воїнів, патріотів, добровольців і Збройних сил України обріхані, очорнені, перебувають ув'язнені не в Московії, а в нас в Україні. І засадили їх, зокрема, патріотів-торнадівців, ще при Порошенку. І, власне, багато хто зв'язує з Порошенком, що він ось такий молодець, ось він там рятівник України. Спочатку вищали за Юлю, яка взагалі Богом проклята тварюля. Значить, зараз за того, який йшов на компроміси, ви знаєте, із Медведчуком, із тою тварюлею, із багатьма іншими. І не творіть собі кумира. Ось, а єднайтеся в ім'я нашої перемоги, ім'я Божого миру, добра, в ім'я скорішого пришестя Христа, власне, на тих місцях, де передала Пресвята Божа Мати молитися, і це в Франківську біля Христа Кобзаря, Христа Каменяра, там мають щодня молитися священники почергово щогодини. Раз священик у ГКЦ з якогось села, яких у нас є сотні в нашій області і тисячі в Україні, проще мали робити ще з 2010 року, Божа Мати наказала. І попереджала, що буде біда, що буде війна. І коли біля того Христа будуть молитися щодня більше сотні, потім тисячі, потім десятки тисяч людей, вона сказала, Бог скоротить той час війни. І ще в 2015-2014 році ці слова були сказані, що нам на поміч буде воскресіння героїв, але після того, як здійсниться те пророцтво, що Путін на Київ нападе. І напад Путіна на Києва був. У 2013 році явно сотні переодягнутих Богом проклятих рашофашистів під виглядом українського беркута почали стріляти наших патріотів, націоналістів. Спочатку на підступах до Майдану загинули сотні людей, сказала Божа Мати. А потім вже на Майдані ми дізнались про Нігояна, смерть Жизнєвського, маю вам нагадати. Це сталося саме в січні. В січні, який починався там колядками, заспівами на Майдані, але який закінчився тим кривавим, власне, Йорданом. Ви пам'ятаєте 19 січня, коли наші люди перейшли до більш радикальних дій. І потім був найбільш кривавий період, як ви знаєте, явний саме з 19 січня по 20 лютого. І от зараз цей період хочуть повторити, хочуть зло зробити, хочуть на Київ нападати. І перед тими подіями Пресвята Божа Мати, Господь, передали через нас, офіцерів капеланів ОГВР, ЗСУ, що як ми хочемо виграти ту війну, як ми хочемо, щоб до 200-річчя Тараса Шевченка, яке відзначали в 2014 році, 9 березня, прийшов Бог, прийшла Божа Мати, воскресли герої, і Тарас Григорович очолив нашу Україну неньку, то, власне, і священники ОГКЦ, і священники тоді Православної Церкви України, Київського патріархату і Автокефальної Церкви, мали годинами молитися саме на тому місці, де є Страсний Хрест України, позаду готелю «Надія» в Франківську, і там поруч є Хрест Каменяра, і молитися на сонячній поляні, де Бог дав чудо, щоб висохло болото,
щоб там збирались люди. Ну, звісно, що зимою там взагалі площа є велика, де могли збиратися сотні тисяч людей і змагатися, щоб Франківський майдан був більший, ніж Київський. І був заклик приїхати до нас, львів'ян, тернополян, говорити за це, молити за це. Відео мої ліквідовані, доказати то я, на жаль, не можу, але ті люди, які це пам'ятають, не пам'ятають, що я з 2010 року говорив і казав, що саме перед Майданом хрест встановлений був за 4 роки в 2009 році. І хрест Кобзаря, і що Божа мати сказала, що то болото висохне, і там, як будуть молитися тисячі людей, то Бог прискорить звільнення України, спасіння України день. Ну, на жаль, люди і досі не повірили, і досі немає жодного дня, коли б там хоча б годину помолились якийсь священник з якогось села і своїми парафіянами за скоріше Боже спасіння України. Там тільки явно, як офіцер-капелан із людьми, які коло мене були, найбільше пам'ятаю, їх було п'ятеро, і я перезвонив ще двом жіночкам, і нас семеро помолилися. Ну, ніби один був ще день, що ніби дев'ять молились. Вибачайте, то вже не пам'ятаю, бо жіночки ще ті перезвонили, що зі мною. Але Бог зробив чудо. У той час, коли ми молилися, маю нагадати, що з'явилися власне Сонця Божого, 33 генерали з Ісусом і навколо того хреста, Кобзаря металевого стали, і це сталося саме в грудні, а потім в січні, до 22 січня. І потім таке чудо було на Великдень, і на Вознесіння, і на свято Трійці. Тобто Бог давав один раз бачити це чудо, а саме в січні і в лютому до Стрітення я бачив, що п'ятниці там біля Христа Кобзаря, як молилися воскреслі із Богом наші святі генерали, з яких 33, 22 українці. Я бачив їх з закритими очима. Я молився ще з одною жіночкою, Олею на добру долю Галицькою. І вона бачила, може, і ви звернули увагу, як у небі сталося сонце у формі серця. І зліва того серця була Матінка Божа, а справа Ісус. І якраз ми молимось до Матінки Божої неустанної помочі. І якраз Бог дав чудо бачити їх так у формі, ніби як серця, і бачити потім ось таке зображення: святий Йосип, Марія і Ісусик. І потім, власне, бачити дуже багато святих, і серед них на мить я бачив, що в часі моєї молитви біля Христа Кобзаря металево, коли лицем до сонця молився я, стали знову на молитву генерали сонця і тисячі святих. Вся оця поляна була заповнена святими. Я не хотів то говорити по телефону тій жіноці, що молилася зі мною. Пречиста Божа Мати в таких ситуаціях не дозволяє казати, поки вона не благословить. І ця молитва була десь близько 10-ї години, а саме вже з 15-ї до 16-ї години я особливо молюсь службу Божу щодня. І сьогодні в п'ятницю Божа Мати Пресвята благословила мене. Це вам сказати в годині, власне, Божого милосердя. Ви бачите, своє відео почав я знімати і благословила сказати рівно в 4-й годині, що Бог дасть те чудо, що в час нападу Антихриста Путіна, саме перед пришестям Бога, цей хрест Кобзаря виросте,
до 7 метрів, а хрест страсний зменшиться вдвічі, про що говорив не раз вам я. Ну і сьогодні вийде ще фільм на 33 хвилини про притчі Росаріо Гомеса. Я розкажу і про велике чудо, яке сталося вчора. Франківську був особливий місячний знак за пророцтво УПА.